Вітаю всіх, хто йде до школи, вишів, хто сідає за парти самі і хто веде своїх дітей, онуків до шкіл. Особливе вітання цього року тим, хто доклав неймовірних зусиль щодо того, щоб запрацювала нова українська школа. Спасибі фантастичній команді, яка стоїть за освітньою реформою, особливо нашому міністрі Лілії Гриневич, тому що успішний старт нової української школи – це успішний старт розбудови європейської незалежної України.